Доброго дня! Наша родина з міста Бахмут, квітучого та гарного міста. Ми з чоловіком робили все, щоб наші діти ні в чому не нуждалися, виросли гарними, освіченими дітьми. Але 24 лютого все змінилось. 24 лютого ми проснулися під звуки обстрілів та танків, які лунали у нас у дворі. На жаль, це декілька тижнів я заповнена завжди. Коли ми виїжджали, теж ми виїжджали під обстрілами. Я дуже боялася, що ми не зможемо виїхати з нашого міста. Це було дуже страшно. Ми піклувалися всі про кожного. На жаль, ми виїхали в невелике селище під Дніпром. Нам хватило грошей зняти маленький літній домик. Нашим дітям, на жаль, дуже не вистачало в селищі і не вистачає досі. В селищі вони в Бахмуті у нас ходили на дуже багато кружків. Донька, наприклад, на танцювальний, на навички в журналістики та ще багато таких школьних заходах. Менший син у нас ходив на секцію футболу. Ну, в селі цього не було. І діти дуже поринули в гаджети і відійшли від цього. Але для нас дуже важливо, щоб наші діти навчалися і виросли гарними фахівцями. Донька дуже багато знайшла в соціальних мережах онлайн-курси, повищення своїх якісь навиків, які вона хотіла б здобути. Але дуже не вистачає їй якісь гарних, якісних пристроїв для своєї подальшої воплощення мрії, майбутнього. Нам з чоловіком дуже шкода, що наші діти подорослішали. Ну, їм так би, я думаю, хотілося б бути малюками, да? Да. Нам з братом дуже хотілося побути ще в дитинстві, гратися, ходити до парку і не боятися, що десь пролунає вибух. Ну, ми віримо, да? Ми віримо, да, що перемога за нами в ближайшому майбутньому і все буде гарно. Але для цього треба буде нам дуже багато працювати. Ну, і думаю, що діти теж це зрозуміють, але, ну, ще раз шкода, що вони не мали гарного дитинства. Дитинства.